Дуже тяжко на Донеччині, запеклі бої, але як би не було тяжко, та яким би не був тиск, ми маємо вистояти. Маємо використовувати і використаємо кожен день, кожен тиждень, щоб посилювати наш захист на фронті, щоб зміцнювати наші міжнародні позиції, щоб збільшувати тиск на Росію і давати нашим людям нові можливості пройти цей важкий час. У нас немає... Я став перший раз на публічній службі, це 14-й рік, секретар Київської міської ради. Я зразу всім сказав, ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міністром оборони або не бути,
приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, згідно з Конституцією. Ми з вами отримали все, залишилось тільки літаки. Я можу дати вам оптимізму, літаки теж будуть. Питання просто, які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Санкційний крок нашої держави проти держави-терориста. Введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій проти атомної галузі Росії. Це не останнє рішення щодо цієї їхньої галузі. Сенс наших кроків також і в тому, щоб підтримати зусилля наших дипломатів по розширенню глобальних санкцій на цю частину російської машини агресії.